Пам'ятаєте цю історію? Була весна 1185 року. По битій дорозі, підсушеній весняним вітром та ярим сонцем, репіли вози, навантажені військовим провіантом. Довгою вервечкою розтягнулася піша рать чорних простих людей. Попереду йшли князі, бояри, майоріли бойові стяги. То вирушило у похід військо Ігоря Святославовича, його сина Володимира та небожа Святослава проти половців. На 9-й день шляху військо спіткало сонячне затемнення. «Недобре це знамення, княже», – казали бояри. Але Ігор зміг заспокоїти своє військо і все-таки йти далі. 2 дні почекали на Всеволода із його дружиною, з'єднали сили і рушили до річки Сяурлі. І ось зранку 10 травня полетіли перші половецькі стріли. Русичі кинулися навздогін, а половці не прийняли битви, а почали тікати у степ. Захоплені гонитвою, русичі наздоганяли ворога, брали в полон, багато залишилося на полі. І ось князі вирішили залишатися в степу і потім продовжувати переслідування. Ця ніч з 10 на 11 травня виявилася фатальною, бо коли зранку русичі прокинулися, то виявилося, що їхній табір щільно оточений половцями. Князі ухвалили мужнє рішення пробиватися назад. Проте надто щільними були потоки стріл половецьких. Багато русичів загинуло. Бій тривав і день, і ніч. Першими не встояли полки ковуїв. Це полки осілих кочовиків, які допомагали русичам у боротьбі з половцями. Ігор кинувся їх повертати на поле битви. Сам же був поранений, і ось на відстані однієї стріли потрапив у полон. Незабаром усе завершилося. Поразка була нищівною. Додому змогли повернутися лише 15 русичів, а ковуїв іще менше. Усі князі потрапили в полон. Саме в той час великий київський князь Святослав теж розмірковував про те, що треба піти походом на половців. І ось звістка приголомшила його. Руська дружина розбита вщент. І сказав Святослав, що новгородсіверські князі відчинили ворота половцям, і хани Кзак та Кончак посунули, як орда, на руські землі. Ігор перебував у полоні 2 роки, а потім повернувся, і попри таку поразку його вітали як героя. Саме так розповідає про подію, про невдалий похід князя Ігоря проти половців київський літопис. Цей похід став темою славнозвісного слова у полку Ігорові. Отже, сьогодні на занятті пригадаємо відомості про перлину давньої української літератури, героїчну поему «Слово про Ігорів похід». Одразу звертаю вашу увагу на назву поеми. На уроках української літератури ви називали її так, як записано в темі нашого заняття «Слово про Ігорів похід». На уроках історії ви цю пам'ятку знаєте під назвою «Слово о полку Ігорові». Ці назви означають те саме, тільки одна з них – «Слово про Ігорів похід» – це переклад українською мовою. Адже ви пам'ятаєте, що всі твори давньої літератури для сучасного читача потребують перекладу, бо написані вони здебільшого церковнослов'янською мовою. Отже, «Слово про Ігорів похід» та «Слово о полку Ігоровім» – це те саме, а вислів «о полку» – це означає «похід». Ви, безперечно, пам'ятаєте, що тривалий час – ця пам'ятка давньої української літератури була невідомою. Її випадково знайшли на початку 90-х років 18 століття в одному з рукописів 16 століття. Текст слова містився у списку збірника з кількох різних творів, який зберігався, ймовірно, у бібліотеці Спаського монастиря у Ярославлі. Нині це місто в Російській Федерації. Близько 1792 року той збірник потрапив до колекції графа Олексія Мусіна-Пушкіна. У 1800 році слово було опубліковане. Текст до друку готували, окрім Олексія Мусіна-Пушкіна, вчені-архівісти Малиновський та Бантиш-Каменський. Крім оригінального тексту, у тому виданні був паралельний переклад російською мовою, а також опубліковані цінні коментарі та примітки.
готуючи текст до рукопису, дослідники зробили і копію, рукописну копію для імператриці Катерини ІІ. Але 1812 року згорів палац Олексія Мусіна-Пушкіна, а в ньому і майже весь наклад першого видання «Слово полку Ігоревім», і отой оригінальний збірник, у якому цей текст було знайдено. Тож нині дослідники змогли зареєструвати, знайти лише 60 примірників слова. І окрім них, іще мають для дослідження ту рукописну копію, яку колись робили для імператриці. І ще одна таємниця слова – автор. Ви, безперечно, пам'ятаєте, що ім'я автора слова у полку Ігоревім і час його створення невідомі. Дослідники із гуртка Олексія Мусіна-Пушкіна не змогли встановити, коли саме слово було створено. І, власне, зараз говорять про те, що, швидше за все, що воно постало за свіжими слідами події, тобто у серпні-вересні 1187 року. Щодо автора слова, то висувають найрізноманітніші припущення. Говорять, що це міг бути безіменний співець типу Бояна, про якого згадує цей поет. Може бути дружинник, може бути князь. Цікавого висновку дійшов учений, перекладач літописів Леонід Махновець. Вивчивши родовід руських князів, загалом 292 особи, він висловив думку, що автором поеми міг бути старший син галицького князя Ярослава Осмомисла, рідний брат Ігорової дружини Ярославни, князь Володимир. Володимир Ярославович не брав участі у поході, а після втечі Ігоря з полону прибув з ним до Києва, де на честь щасливого повернення було влаштовано учту, бенкет. Саме під час цього бенкету і виголосив Володимир Ярославович цей текст, це слово, продекламував його напівпроспівуючи, напівчитаючи речитативом. Якийсь книжник, можливо, який був присутній при учті, він записав слово. Таким чином цей текст зберігся. Отже, слово про Ігорів похід – це анонімна пам'ятка давньої української літератури кінця XII століття. Це зразок оригінальної світської літератури. За жанром твір визначають як героїчну поему. В основу твору покладено реальну історичну подію, про що ми вже сьогодні говорили. Це невдалий похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославича проти половців 1185 року. І про цю подію є детальна розповідь у київському літописі, який є продовженням повісті минулих літ. Похід розпочався 23 квітня 1185 року, у вівторок, про це пише літописець. На битву проти половців рушили військові дружини і самого Ігоря Святославича, і його брата Всеволода, сина Володимира та небожа Святослава. Літописець в подробицях розповідає, як відбувався цей похід, зокрема згадує і про сонячне затемнення, про що вже йшлося. Літописець відтворює події у хронологічній послідовності і в причинно-наслідкових зв'язках. Що ж до слова о полку Ігоревім, то там виклад цієї події зовсім інший. Він ґрунтується на засадах художнього тексту. Слово про Ігорів похід – твір особливого жанру, в якому злилися дві художні стихії – книжна, близька до ораторських творів, і фольклорна, що в ній поєднано елементи плачів та слів. А власне, словом твір називають тому, що припускають, ніби його було складено для виголошування-проспівування, речитативом щось на зразок билин чи пізніших дум. Така форма визначає своєрідну побудову. Літературознавці мають різні думки з приводу композиції слова. Так, наприклад, Михайло Максимович поділяв твір на 14 частин – заспів, 12 пісень і закінчення. Дещо іншу думку висловлює Дмитро Чижевський, який вважає, що поему варто поділити на 4 частини. Усталеною, традиційною, такою, про яку ви говорили на уроках у школі, є така композиція давньої пам'ятки. Це заспів, зачин, вступ, основна частина, яка розпадається на окремі частини епізоди, та закінчення або славословія. Цим слово, такою структурою, слово близьке до народних дум. Розгляньмо, про що йдеться в кожній частині. Отже, у вступі. Невідомий автор розмірковує про те, як йому розповісти про Ігорів похід. Чи дотримуватися манери віщого Бояна,
чи викласти події відповідно до історичних фактів. Він говорить, що Боян, як хотів кому пісню творити, то розтікався мислю про дерево, сірим вовком по землі, сизим орлом попід хмарами, тобто прикрашав дійсність. Співав славу князям. А автор слова обирає свій стиль оповіді. Він хоче розповідати по сьогоденних бувальщинах, тобто згідно з дійсністю. Основна частина складається з кількох епізодів. Власне, опису походу Ігоря. Це й початок походу, об'єднання дружин, стрімкий перехід до Дону, зловісні знамення на шляху, насамперед сонячне затемнення, стислий опис першої переможної битви, потім докладна розповідь про другу битву, яка була критичною для русичів, в якій вони зазнали поразки. У основній частині є також авторські публіцистичні роздуми з приводу поразки Ігоревого війська. Окрема частина – це «Віщий сон» і «Золоте слово» зі слізьми змішане великого київського князя Святослава. «Плач голосіння Ярославни» – це теж зміст основної частини, «Втеча князя з полону» та «Погоня за ним половецьких ханів» і, зрештою, «Повернення Ігоря до Києва». І закінчення поеми – це проголошення слави руській землі і князям та дружині. Сонце сяє в небі ясному, Ігор князь у руській землі. За твердженням Дмитра Чижевського, складності композиції відповідає надзвичайна складність художніх засобів цього твору. Дослідник уважав твір, як ви пам'ятаєте, зразком творів орнаментальної доби. Слово «наскрізь метафоричне», а відомо, що метафора має виняткову образну силу. Тож той, хто читав або слухав слово, ніколи не забуде, як Боян розтікався мислю по дереву, сірим вовком по землі, сизим орлом під хмарами, напускав 10 соколів на стадо лебедиць, що Ігор міцю розум оперизав, мужністю сердечною вигострив, або про те, що пересів Ігор князь із сідла золотого в сідло невольницьке. І куряни під трубами сповиті, під шоломами злеліяні – це метафора. І те, як схарактеризовано особиці, які розпалювали князі крамолу куючи, і сіялося, і виростало особицями. Ярослав Осмомисл теж схарактеризований метафорично, підпер гори угорські своїми залізними полками. І навіть ім'я Олег Гориславович – це теж метафора. Важко забути картину битви, порівняної із жнивами, або поразка Ігорового війська викладена метафорично «Не стала вина кривавого, закінчили своє погуляння русичі». У слові натрапляємо на багато гіпербол. Наприклад, «Всеволод міг Волгу веслами розкропити, а Дін шоломами вилляти». Маємо тут також і символи, і каламутні ріки, і віщий сон, і золоте слово зі слізьми змішане. Образна тканина слова – це єдність людини і природи. Закономірно, що у тексті дуже багато персоніфікацій. Сонце йому тьмою шлях закрило, буря розбудила птаство, звіра в табуни ізбила свистом. Никне трава жалощами, дерево стуги к землі клониться. Це приклади персоніфікації. Є і інші художні засоби, приклади яких зараз розглянемо. У слові трапляються риторичні питання. Власне, починається поема риторичним питанням. Чи не гоже було б нам, браття, розпочати давніми словами скорбну повість про Ігорів похід Ігоря Святославича? Рефреном в різних частинах поеми повторюються варіації фрази «За землю руську», «За рани Ігорові хороброго Святославича». Натрапляємо на метонімію «Застогнав тоді Київ тугою, заголосив Чернігів напастями». Є і антитеза «Не так ретеї гукали-погукали, як ворони крякали-кричали». Надзвичайна образність слова стала причиною того, що багато висловів перетворилися на крилаті. Усі знають вислів «лучше би потятим бути, аніж полоненим бути», що означає «краще смерть, ніж полон», або «один брат, один світ світлий, ріднішого немає за брата рідного». Розтікатися мислю по дереву, сірим вовком по землі, сизим орлом під хмарами, про що ми вже сьогодні говорили, тобто казати образно, вишукано, поетичною мовою. Ні хитрому, ні вмілому, ні за пташку пруткішому суда Божого не минути. Ніхто не омине суду Божого. Варто стисло схарактеризувати образну систему твору. Зверніть увагу на те, що у тексті пам'ятки згадано дуже багато
князів різного, які жили в різний час. Бо хронологічно поема охоплює понад 200 років. Проте безпосередніми персонажами цієї поеми є князі-учасники походу, а саме четверо полководців – Ігор Святославович, новгород-сіверський князь, його син Володимир, двоюрідний брат Всеволод та племінник Святослав. Учасником, персонажем, який діє у поемі, є також київський князь Святослав і дружина князя Ігоря Ярославна. Згадки про інших князів є доволі промовистими. Скажімо, згадка про Ярослава Осмомисла підказала вченим відповідь на запитання, коли ж було створено пам'ятку. Справа в тім, що автор слова звертається до Ярослава Осмомисла як до живого. Відомий історичний факт, що князь помер у 1187 році. Тож, таким чином дослідники дійшли висновку, що поему не могло бути створено раніше, ніж 1187 року. Тим більше тоді, коли вже Ігор повернувся з полону. Головним персонажем у поемі, зрозуміло, є князь Ігор. Ігор у слові – це герой, справжній лицар, який зневажає смерть і особливо неволю. «Лучше ж би потятим бути, аніж полоненим бути» – ці слова стосуються Ігоря. Ігор, як полководець, не уявляє себе поза своєю дружиною. «З вами, русичі, хочу голову свою положити або напитися шоломом з Дону». Зрозуміло, що повернення такого полководця чекали. Тож, коли Ігор повернувся з полону, то вся руська земля співала йому славу. Билинним богатарем виступає в слові і Всеволод, брат Ігорів. «Славний Яртур Всеволоде, стоїш ти на полі ратному, сиплеш на воїнів стрілами, гримиш об шоломи половецькі мечами гартованими». Проте не менш відважними, звитяжними, хоробрими є пересічні воїни, руське військо. «А мої куряни, вправні воїни, під Сурмами сповиті, під шоломом викохані, з кінця списа годовані, всі путі їм відомі, яруги їм знайомі, в луки в них напружені, сагайдаки відкриті, шаблі нагострені, самі скачуть, як вовки сірі в полі, шукаючи собі честі, а князеві слави». Уявлення про ідеального володаря втілено в образі князя Святослава. Прикметна особливість. Справа в тім, що Святослав історично є двоюрідним братом Ігоря і Всеволода. Проте він звертається до князів, які вирушили у похід, не погодившись з ним, як до синів, як до діток, десь засуджуючи, докоряючи їм. Адже київський князь має право засуджувати такий передчасний похід. Отримавши звістку про поразку Ігорового війська, Святослав виголошує своє золоте слово зі сльозами змішане. Це частина поеми, у якій втілено авторську ідею – заклик до всіх князів об'єднатися заради захисту рідної землі від зовнішніх ворогів. Незмінним в образах князів у характеристиці їхньої діяльності є мотив слави. «Боянові струни самі князям славу рокотали». Чужинці співають славу Святославу. У боях проти половців Ігор зі своїми напарниками вирішив слави шукати. Ярослав і всі онуки Всеславові через свої особиці вискочили з дідівської слави. Безслав'я – це для князя гірше смерті, бо за славою князів стоїть слава руської землі. Власне, центральний образ у поемі – це образ руської землі. Дослідники порахували, що в тексті поеми слова із коренем «рус» ужиті 26 разів і рефреном повторюються у різноманітних варіаціях і в різних частинах поеми ось такі вислови про руську землю. «О, руська земля, ужити за могилою! Та й повів полки свої хоробрі на землю половецьку за землю руську! Тугу зійшли ті кості на руській землі тощо». Є в поемі ще один образ, який не можна оминути увагою. Це образ Ярославни, Ігорової дружини. Її скорботний плач заклинання вражає глибиною почуттів, проникливим ліризмом, силою духу. Ярославна належить до найяскравіших, найпоетичніших і найблагородніших жіночих образів у пантеоні нашої літератури. Тому цей образ приваблював і досі приваблює поетів, композиторів, художників.
При цьому ми навіть не помічаємо, якими лаконічними засобами він створений. Всього 4 абзаци строфи. Пригадаємо, як вони звучать у переспіві Тараса Шевченка у його відомому «Плачі Ярославни». Досі нерозв'язаним питанням лишається питання ритмічної будови слова. Дехто вважає, що твір цілком складено віршами, хоча більшість дослідників схиляються до думки, що в його основі лежить ритмізована проза. Слово «О полку Ігоревім» є лицарською поемою, яка близька за своїм характером до старофранцузької пісні про Роланда. Як і в давній французькій лицарській поемі, виступають у слові постаті сміливих лицарів, що вміють постояти за честь і славу своєї держави. Такими лицарями, безперечно, є Ігор, Всеволод та учасники походу. Ми вже згадували про те, що усі твори давньої літератури написані іншою мовою, не сучасною українською, не літературною українською мовою. Здебільшого це церковна слов'янська. Тож пам'ятку ми знаємо з переспівів і перекладів. На сьогодні їх відомо більше 60-х. Найвідоміший, безперечно, це переспів Максима Рильського та «Плач Ярославни» Тараса Шевченка, про якого згадували. Найперший переклад українською мовою датують 1833 роком і належить він Маркіяну Шашкевичу. Щоправда, до нас дійшов лише уривок «Плач Ярославни». Твір переспівували і перекладали і Михайло Максимович, і Степан Руданський, і Василь Мова, і Юрій Федькович, і Іван Франко, і Панас Мирний, і багато-багато інших митців. Надихав до творчості цей твір і митців інших галузей – і художників, і композиторів. Так, класичною оперою є опера Олександра Бородіна «Князь Ігор», а Микола Лисенко поклав на музику «Плач Ярославни». Віктор Васнецов створив картину за подіями, оспіваними у поемі. Отже, ми пригадали відомості про героїчну поему «Слово про Ігорів похід» як про пам'ятку давньої української літератури. Стисло повторімо основний зміст заняття. Датою створення слова про Ігорів похід називають 1187. Автор цього твору невідомий. Жанр його визначають як героїчна поема. За Дмитром Чижевським слово є зразком творів орнаментального стилю. Оригінал цього твору не зберігся. В основу покладено реальну історичну подію – невдалий похід новгород-сіверського князя Ігоря проти половців 1185 року, про яку є детальна розповідь у київському літописі, який є продовженням повісті минулих літ. Ідея поеми – це любов до рідної землі та заклик до єдності руської держави, відповідальність князів за долю держави. Слово створене для усного промовляння проспівування, що споріднює його з героїчним епосом, зокрема з Билинами та пізнішими Думами. Традиційне витлумачення композиції передбачає поділ поеми на три частини – заспів, основну частину та славослів'я. На сьогодні відомо більше 60 переспівів і перекладів слова. Чи не найвідоміший – це переклад Максима Рильського та «Плач Ярославни» Тараса Шевченка. Героїв поеми небагато. Це князі-учасники походу проти половців. Новгород-сіверський князь Ігор, його син Володимир, двоюрідний брат Всеволод та племінник Святослав. А також князь Святослав Київський та Ярославна, дружина Ігоря. У тексті згадано багатьох руських князів та пов'язані з ними історичні події. Наприклад, галицького князя Ярослава Осмомисла або переяславського князя Володимира Глібовича. Готуючись до іспиту, обов'язково перечитайте текст поеми іще раз. Зверніть увагу, якими словами характеризує автор князів-учасників походу. А також зверніть увагу на яскраві метафори, що вони означають, як їх витлумачувати. Якщо так попрацюєте з текстом, то безперечно впораєтеся із завданнями під час іспиту. Щасти вам!